Національний тиждень читання відбудеться на Закарпатті. Розпочнеться 4 грудня та триватиме до 10-го. Його мета – об'єднувати суспільство навколо читання, адже це популярно та потрібно не тільки у мирний час, а й у воєнний. Співробітники Закарпатської обласної бібліотеки імені Потушняка зібрали та відправили на фронт книги для військових, а також для ВПО за кордон. В бібліотеці організували клуб «Говоримо українською», де також популяризують українську літературу. Цьогоріч в рамках Національного тижня читання відзначатимуть і 130-ту річницю з дня народження Миколи Хвильового. В нашій бібліотеці, зокрема, будуть проводитися і п'ятихвилинки поетичного читання, і будуть проходити заходи у шанування пам'яті відомого українського письменника «Доби розстріляного відродження». Наша бібліотека дуже є частим гостем, буквально щотижня ми відвідуємо Ужгородський міський територіальний центр соціального обслуговування. І цього разу ми вирішили, що ми туди поїдемо і з нашими молодими поетами, і відгукнувся Іван Хланта, який дуже хоче презентувати свою творчість. Протягом тижня національного читання наша бібліотека підготувала ряд цікавих заходів. У нас відбудеться протягом тижня дві презентації книжечок для наймолодших користувачів. Це буде презентація книжечки Олени Пекар «Сонечко і лошадко», і для старшеньких користувачів наших, 5-9 класів у відділі, це буде презентація книжки Василя Шкірі «Джавелінка та її друзі». Також протягом тижня буде організовано майстер-клас для наймолодших діток, із, будуть вони робити зимову закладку для улюбленої книжечки. І у фоє бібліотеки буде презентовано інформаційний куточок «27 причин прочитати книжку». Наразі в усіх бібліотеках області активно списують російськомовну літературу. Натомість фонди книгозбірень цьогоріч поповнять 113 новими виданнями.